Далі коротко до міжнародних подій, зокрема також надзвичайних ситуацій. В Нігерії серія вибухів у штаті Борно забрала життя 18 осіб. Ще 48 отримали поранення. Як пише видання CNN, перший вибух прогримів на весільній церемонії близько 15:00 у суботу за місцевим часом. Потім ще один у лікарні загального профілю «Гвозди» та третій на похороні. ЗМІ зазначають, що це могла бути атака терористів-смертників. Упродовж останніх 15 років штат Борно є епіцентром ісламістського повстання. Найбільш активно тут діють два терористичні угрупування – Боко Харам та Ісламська держава Західної Африки. Унаслідок їхніх терористичних атак зі штату вимушено вже переселилося понад 2 мільйони людей, а вбитими та пораненими стали понад 40 тисяч нігерійців. Наразі жодна з ісламських організацій не взяла відповідальності за скоєне. У поліції штату Борно також поки що не коментують такий напад. В Ізраїлі ж десятки тисяч людей вийшли на антиурядовий протест із закликом укласти угоду з Хамасом щодо звільнення заручників. Деякі із мітингувальників відокремилися і влаштували свій мітинг перед штаб-квартирою партії Лікуд та офісами профспілки Гістдрут із вимогою підтримати їхній заклик до проведення дострокових виборів. Також там протестувальники влаштували пожежу, яку пожежники оперативно загасили, і на місце акції прибула поліція, яка протестувальників розштовхала, а кількох із них навіть вивела.